Jak Witbusia, to zasidka na Świerczesko. No to właśnie. Były wsi, jak już znajesz, kwaterowały wsi to Сотні і Буївка на Хрещаті, бо то була зима. Але вже то була весна, сотенний дав розказ чотовим, щоб вичистити зброю, бо і прийшов, і була збірка сотні. Ну і хлопці, котрися добре чуєте, на селі підемо собі постріляти. Widocznie musiała być rozwitka. Tam nikt nie znał, tylko mógł znać sotenny. Albo może jeszcze, który mogli znać. Każe, pójdziemy sobie postrzelać trochę i wycofamy się. Ale każdy musi mieć siłę, rozumiesz to. No i na pocie zbirki właśnie maszerujemy z Chrześciaty, tam do tego села. Jak się nazywa? Jablinki. Jablinki, tak, tak. No i sotenny rozstawił, jedno tu, małą grupkę, drugą tam. Zalegali cichonько, перепустили cielu tu nawalu wojska, пішло i каже, to już chyba koniec na ostatok, postrzelajmy. No a to jak raz. Він може і не знали, що то Свірчевський там може знали, що йде акція якась на контроль, але не знали, що в тім самоході якраз є Свірчевський. Бо як було хотіли, то вони той самохід і Свірчевського було могли до неволі взяти. Бо там вже не було, бо військо вже пішло. Розумієш? Ну і постріляли і висофалися. За якийсь час відомо є, що забили на Свірчевського. Mm-hmm. Так, ну але поляки, той, що в книжку пише Герхард, він каже, що то поляки його забили. То все можливо, що вони його добили. Все можливо. Бо розумієш, десь там пізніше, що якось багнетом є якась діра. Але то власне шнайпер. Перше мусив його гаратнути. А чи тоді Сова той до вас розповідав, що когось гаратнув? Да він не знав. Mm. Він так само не знав. Mm. Розумієш? Але чи, чи розповідав після бою, що котрийсь там попався йому? Ну він казав, що він мусив трафити. Mm. Так, якогось там. Так, але же Швейцарського то він сам може не знав.